Привітики-привітики всім друзям і знайомим, новим глядачам. Сьогодні хочу показати, що я хочу зробити. Ось я цибульку порізала такими кілечками. Я ще такого не робила, хочу зробити перший раз це все. Сім яєць з приправою збила. Збила перше яйця, а потім приправи такої додавала. От і мука, і приготовила вже сковорідку, вона вже потріскує, вже в принципі готова до смаження. Я ще такого не робила, хочу спробувати побалувати своїх хлопців такими цими вкусняшками. Так що, якщо щось не так роблю, ви суворо мене не судіть, тому що я ж кажу, перший раз готовлю. Хочу спробувати побалувати такими вкусняшками своїх хлопців. Такі, я бачила багато рецептів про такі кільця з цибульки. І вирішила спробувати. Так що якось так. Ось жариться наша цибулечка. І ось такі в нас цього получилися. Хочу попробувати скуштувати, що воно вийшло. Ось такі кільця получилися. Дуже смачні. Я пробувала і не могла зрозуміти, на що воно схоже. Дала Петі попробувати. Петя каже, як капуста цвітна жарена. От. А ось отакі дрібненькі ж в мене серединки тут залишилися, то я їх додавала трішки муки в яйця і змішала це все і просто вилила на сковорідку. Зараз я його переверну такою, постараюсь просто порізати так. Буде типу як пирогом якимось. Якось так. Так що я не кухар, на кухаря не вчилася, але стараюся якось своїх хлопців балувати такими якимись вкусняшками, або подивлюся десь, або видумаю щось. Ну, якось так викрутююсь. Так що на низ я кладу бумагу завжди, бажано рушники паперові, щоб зайву олію воно впитувало, щоб не були вони такими ніби жирними. Але смачні ці кільця з цибульки. Якщо їх зробити трошки ширшими, от, можна і гостям, в принципі, запропонувати, якщо ще в сухарах запанирувати їх. От. Так що, всім смачного, всім пока-пока. Підписуйтеся, хто ще не підписався, лайкайте обов'язково, пишіть коменти. Раді спілкуванню в коментах. Так що, всім пока-пока.